В руках плакати, дитячі іграшки та лампадки. Несуть їх громадські активісти до фото 5-річного Кирила, яке встановили під стінами головного управління поліції Закарпаття. Хлопчик з Переяслав-Хмельницького потрапив в реанімацію з важкою закритою черепно-мозковою травмою. Спочатку місцеві поліцейські стверджували, що четверо дітей гуляли на вулиці, а 5-річний з необережності нібито послизнувся, впав на асфальт. Та в лікарні після операції медики виявили у нього вогнепальне поранення голови. Тоді вже правоохоронці знову оглянули місце інциденту і знайшли гільзи від патронів. І, як з'ясувалося, до інциденту причетні поліцейські, які були на підпитку. Це акція протесту. Ми показуємо, що ми не погоджуємося з діями правоохоронних органів. Як ми не можемо сказати, що ми вимагаємо чогось, ми хочемо звернути увагу суспільства на це. Напрочуд емоційно відреагували представники місцевої організації «Карпатська Січ». До закарпатської поліції прийшли із палаючими факелами. Поліцейський – це не скільки працівник якоїсь установи, це має бути людина, яка має дивитися за законом. Якщо він працює на роботі і носить зброю, а потім має можливість напитися, застрелити дитину, це вибачте, цього немає в цивілізованому світі. Громадські активісти кажуть, висловлюють протест ще й через Дарину, дівчинку, яка в Рівному вийшла на одиночний мітинг під стіни ГУНП. Вона вийшла з нею просто з мирної акції, їй дали адміністративне порушення, штраф. Її маму покликали в поліцію, запрошення дали. Хоча як це може бути запрошення, якщо воно примусове. І просто за її думку, за те, що вона постояла з плакатом, так як ми зараз з вами, її забрали. Поліцейські області кажуть, після трагедії з Кирилом збирали особовий склад на позачергові збори. Звичайно, що ця подія резонансна і сколихнула не тільки всю Україну, а й безпосередньо і мене особисто, і кожного патрульного, який служить на теренах Закарпаття. Ця подія в деталях розібралася з кожною ротою, з кожним підрозділом, який функціонує в структурі управління патрульної поліції. Щоденно з кожним працівником, практично з кожним працівником проводиться певна робота в плані дисциплінованості, в плані відношення до служби, в плані відношення до громадян. Акція протесту пройшла без сутичок.